прекрасну людину, де же під сонцем і радості жити многоє-многоє літа. Ось так розпочинається вітальна адреса для декана Старобрідського деканату Української греко-католицької церкви, настоятеля храму Святої Трійці, що на Великих Фільварках, отця Петра Чаплюка, якому Господь дарував ювілейне 50-річчя. І є чимало людей, які так хочуть розділити разом з отцем Петром радість цього свята. Найперше – це парафіяни, церковний комітет і хористи, церковці, де зносить щирі молитви до Господа отець Петро, навчаючи вірних любити, пробачати, навчаючи їх добру та милосердю. З 1991 року оте зерно правди сіє отець Петро Чаплюк вірним на парафії. І що дуже важливо, проростає зерня добірним урожаєм найкращих людських чеснот та якостей, бо немарною є наука духовного наставника. Дякують Богу парафіяни храму, церковний комітет і хористи за те, що поруч з ними така хороша, чудесна людина. Такий справді Богом обраний священник. Надійною опорою та підтримкою для отця Петра є його вірна, надійна супутниця долі Їмость Ірина. Тішиться, гордиться батько своїми дітьми. А це Іван, який, до слова, теж обрав нелегку священичу стежину і нині служить на парафії у Накваші та Микитах. Марія, Микола, Соломія, Богдана, а також зять Володимир і невістка Оля, які з неабиякою радістю беруть до свого серця науку татка. А ще отець Петро зовсім молодий дідусь. Це йому свою ангельську посмішку дарує внучечка Домініка. Великий дар Господь вам зволив дати, пастирем поставив між людьми, і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх вчинити Божими дітьми. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл, і тілом кров'ю наші душі кормить, із ваших рук в літургії святій. Із ваших уст він нас навчає віри і Божих правд і правдого життя. В трудних часах хоронить від зневіри, проводить всіх до вічного життя. Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк. Ось такі слова, повні шани, поваги і любові, дарують вам сьогодні отче Петро, парафіяни, церковний комітет і хористи храму Святої Трійці, що на Великих Фільварках, де ви настоятелем. З ювілеєм вас! Наймаючи біль і тривогу, поєднавши душі тиху ласку і біду, все шукаю до Бога дорогу. Давня віра, яка ще з дитинства жива, знову дзвоном церковним озветься, і молитви Господні, і віші слова притулю я до грішного серця. І молитви Господні, і віші слова притулю я до грішного серця. Господи, дай нам уміння чути твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, тисячолітній обновлення.
нас ніхто не святий. Кожен має свій гріх, хоч вдягаємо маску на лиця. Все частіше мені і за себе, і за всіх тихо хочеться стати, помолитися. Час земних катастроф, зла й людських протиріч, не надійсь на удачу та силу. І зринають слова, наче кредо сторіч. Боже, Боже, спаси і помилуй. І зринають слова, наче кредо сторіч. Боже, Боже, спаси і помилуй. Господи, дай нам уміння чути твій голос небес, щоб не всихало коріння, щоб день для щастя воскрес. Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячелітній обнові молимося ми тобі. Щастя воскрес, Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячелітній обнові молимося ми тобі. Господи, дай нам уміння чути твій голос небес, щоб не всихало коріння. Щастя воскрес, Господи, дай нам любові, щоб не пропасти в журбі, в тисячелітній обнові молимося ми тобі. Господи, прости нас, ми твої діти. З нагоди золотого ювілею, що так непомітно торкнувся першою паморозю у Волосі, декана Старобрідського деканату Української греко-католицької церкви отця Петра Чаплюка, для нього сьогодні звучить ще одна вітальна адреса. Настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви села Глушин отця Петра Чаплюка здоровить громада цього мальовничого села, що неподалік Бродів. Ось уже більше 20 років отець Петро ревно молиться за вірних на парафії, підтримує їх, розуміє, розділяє навпіл і радість, і смуток. Дорогий отче Петро, вітаємо вас з ювілейним днем народження. Дякуємо Богові за дар вашого життя, яке ви щедро присвячуєте служінню церкви вашим вірним на парафії, потребуючим, убогим, страждаючим, усім тим, хто приходить до вас за порадою, допомогою, потіхою. Як добрий пастир, ви впевнено провадите увірене вам стадо до брам Небесного Царства, дорогою любові, віри, милосердя, єдності і миру, дорогою святості. Отож, нехай Господь щедро благословить вас усіма потрібними ласками, скріплюючи і надихаючи вас на працю у Божому винограднику. А Божа Мати нехай огортає вас своїм покровом. Нехай у повноті сповнюється у вашому житті Божа воля, наша святість. Много я вам літа. Вклоняємось Господу низько до ніг і просимо клінно, щоб він вас беріг.
І пам'ятайте, мрій прекрасних сад плоди дарує саме в 50. Нехай сіяє кожен день добром, хай радість птахом кожну мить співає, хай ваша вдячність, шана і любов вам у житті завжди допомагає. З вдячністю, шаною і любов'ю до вас, отче Петро, громада села Глушин. Для тебе і прославляють Твою.